Запорізькі рятувальники разом з рятувальниками всієї країни прийшли на допомогу людям, враховуючи такі складні часи, які склались на сьогоднішній день. Ми намагаємося забезпечити у пунктах незламності всі мінімальні потреби, які є, засобами для обігріву. Тому тут є мінімальний набор для того, щоб зустріти малечу завдяки нашим партнерам Червоного Хреста. Тут є і розмальовки, тут є дитяче харчування, памперси на всякий випадок. Тому ми намагаємося все зробити, аби людям було комфортно, коли вони сюди завітають у разі потреби. Він може працювати? Він може працювати у різних умовах.